8 ранку. Кінцева зупинка у мікрорайоні Соляні. З бажаючих дістатися центру міста склалася черга. Людей близько 40. Олександр на зупинці вже півгодини. Перепустку має. Говорить, вона не допомагає швидше дістатися місця призначення зранку або ввечері. Заходимо, пропуск показали і все. Заходимо, перепустку показуємо і з документами заходимо. Не буде аби хто їздити. А з іншого боку, мами з дітьми якось мають до лікарень добиратися. Звідки в неї перепустка, якщо вона вдома сидить? Якщо на кінцеві є можливість потрапити у громадський транспорт, на інших зупинках люди стоять годинами. Немає в мене ніякої перепустки. Де я в больницю їду? Мені 71 рік. Мені сьогодні треба здати аналізи, виписати від цукру лікарство. Я не знаю, чим я доберуся. Всі документи перевіряли, паспорт. Всі документи перевіряли, паспорт, перепустку. Хоча б який-небудь, щоб виїхати. Тут на зупинці ніхто не зупиняється. Ні один тролейбус, всі повз проїжджають. Півгодини стою, я ніяк. Півгодини стою, навіть ні в одну маршрутку не влізла. Їх просто немає. Комунального транспорту більше. Це тролейбуси, зелені і все. Маршруток майже немає. Сьогодні на маршрути по місту вийшло 298 автомобілів. Це разом з комунальним транспортом. Така цифра вдвічі менша, ніж зазвичай, говорить начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. Офіційно ми цього нам ніяких повідомлень про забастовку не надходило. Є інформація, сьогодні була нами проведена відповідна робота з приватними перевізниками і вже маємо в планах, що з завтрашнього дня трохи буде збільшена кількість приватних перевізників. Та й на сьогоднішній день по всім маршрутам були транспортні засоби, але їх було десь критично мало, десь просто мало, тобто менше, ніж завжди. Але не було такого, що зовсім маршрут був. Якщо там, наприклад, на 26-му маршруті сьогодні була одна одиниця техніки. Це довгий маршрут, це з мікрорайону Північного Кульбакіна, але вона була. Голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович говорить, приватні фірми-перевізники зазнали серйозних фінансових втрат ще до того, як ввели перепустки. Працівники транспортної галузі переживають дуже складні часи, тому що, по-перше, той існуючий тариф не відповідає собівартості, по-друге, на це наклалося ще обмеження щодо кількості пасажирів одномоментно, які можуть знаходитися в транспортному засобі, і це в рази зменшило дохід підприємств. Цивілізовано було б, якби орган влади, який регулює, вводить якісь обмеження, мав запропонувати компенсацію збитків, спричинених цими обмеженнями. Але наразі, наскільки мені відомо, в нашій ситуації, в наших умовах про це не йдеться. Від комунального підприємства «Миколаївпастранс» по місту курсувало 19 автобусів. Сьогодні на нараді щодо врегулювання пасажирських перевезень у міськраді вирішили ввести короткі маршрути. 51-й буде курсувати маршрутом Тернівка-Пушкінське кільце, 91-й буде курсувати за маршрутом Балабанівка-Міжнародний автовокзал та 81-й буде курсувати за маршрутом Ракетне урочище, проспект Центральний, розворот на вулиці Садовій. Ми плануємо додавати транспорт завтра, плануємо випустити 20 одиниць техніки. Скоріше за все, це буде корабельний район. Речник комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко говорить, наразі на маршрути виходять 43 трамваї та 45 тролейбусів. Перевірку перепусток, документів та наявність засобів індивідуального захисту поклали на водіїв електротранспорту. Через короткі маршрути для зелених автобусів планують створити короткі і для тролейбусів. Завтра плануємо додати ще один трамвай та ще десь 4 тролейбуси. В центру міста вже можна буде доїхати нашими тролейбусами, тобто це по центральному проспекту, по Соляним, тобто центральну вулицю, можна їхати нашими тролейбусами. Ситуацію щодо дотримання карантинних обмежень і пасажирських перевезень контролює патрульна поліція. 10 адмінпротоколів на водіїв та декілька постанов на пасажирів склали за вихідні поліцейські, говорить речник патрульної поліції Віктор Кірєєв. Було декілька випадків, коли водії маршрутних транспортних засобів змінювали напрямок маршруту, аби уникнути перевірки патрульної поліції. Патрульні працювали в посиленому режимі, і також було задіяно весь апарат управління патрульної поліції. Перший заступник міського голови Віталій Луков говорить, поки Миколаїв залишається у червоній зоні, транспорт буде курсувати за цим графіком. Динаміка захворюваності показує, що ми ще рухаємося вгору.
по захворюваності. Тому говорити, що найближчий день-два будуть реальні зміни по транспорту, ми не можемо. Побачимо по п'ятниці, поки що по результатам тижня, не раніше, це точно, і далі буде повідомлено всіх обов'язково. Побачили, що були певні конфліктні ситуації, тому домовилися з поліцією таким чином, що якщо серед маршруту закінчується той чи інший час, транспорт доїжджає все-таки до маршруту і надалі таких зупинок, як сьогодні, як вчора, що зупиняли посеред маршруту транспорт, такого не буде. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.